Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про особливості роботи швидких допомог з 1 січня 2013 року ми поговоримо з Валентиною Очеретенко, головою спілки захисту прав пацієнтів «Здоров'я нації». Доброго дня. Мені вам вітання. І дійсно, з 1 січня буде таке нововведення, що швидкі мають стати набагато швидкішими, якщо вдаватись до такої тавтології. Тобто практично в місті вони мають встигнути заїхати за 10 хвилин, за містом до села мають заїхати за 20 хвилин. Як ви ставитесь до такого нововведення? Ну, мені здається, давайте будемо практиками міркувати про реалії нашого життя. Не все залежить навіть від організації, від того, наскільки грамотно прописані закони і наскільки добре продумані усі складові системи швидкої медичної допомоги, екстреної, як тепер кажуть. Але багато що залежить від погоди. Гарантувати, що завтра не буде ожелоді чи не випаде багато снігу, ми не можемо. Тобто цифри, як кажуть, то маяки, до яких ми маємо наполегливо крокувати, але вважати, що завтра в нас все зміниться і буде скорше, то мені здається безглуздя. Але якщо відійти саме від практики і підійти до теорії. Теорія має починатися дійсно з організаційних моментів. На організаційному моменті має бути створена оперативна диспетчерська служба. Що ви знаєте на сьогодні про створення такої служби? Чи є вона така оперативна, якщо щоб єдина база даних, щоб сходилася інформація до єдиного центру? Наскільки сьогодні реально ми вже з 1 січня зможемо запрацювати саме за такою системою? Я вважаю, що база для того є. Як воно буде працювати у реаліях, то складно сказати. Але мені сподобається те, що пропонується. Ми мали три служби. Швидку медичну допомогу, міністерства ситуації, які надзвичайні ситуації, і санавіацію. Всі ці три служби поєднуються в одну. Тобто єдина служба екстреної медичної допомоги. То дуже логічно, і воно має працювати краще. Але між папірами і життям завжди є багато-багато чинників, багато виконавців, які можуть забалакати цю добру ідею, і ми можемо опинитися в ситуації, коли хотіли як краще, а отримали як завжди. Тобто навіть на рівні координації дій цієї служби можуть виникнути проблеми. Адже дзвінки надходитимуть за двома телефонами – це 103 і 112, тобто як до служби надзвичайних ситуацій, так і до медичної служби. Координація дій на якому рівні відбуватиметься, адже є регіони віддалені, але єдиний центр управління, можна так сказати. Це сьогодні з технічної точки зору дуже легко організувати, і це можливо, переадресація телефонних дзвінків, то все може працювати. Інше питання, як воно буде реалізовуватися на місцях. Мене дуже в центрі простіше, а в віддалених регіонах, напевно. Мене дуже дивує така річ, як спеціалізовані машини швидкої допомоги будуть працювати у великих містах. Перепрошую, але якщо я маю кардіологічний напад у селі, хто мені буде допомагати? Фельдшер? Тобто дуже багато фахівців побоюються, що то буде зведено до служби транспорту. Тобто взяли хворого і доставили до лікарні. Доїхали чи не доїхали за ті 20 хвилин у селі, то вже інше питання. Мені здається, що треба передбачити зміни до закону, якщо якась частина того закону не буде працювати, то треба передбачити можливість змін. Нам дуже важливо, щоб кожна програма медична, яка виконується в нашій країні, мала оцінку ефективності виконання. Тобто, щоб ми мали оцінити, можливість коригувати скільки вкладено і яку ми користь отримали. Якщо ми не будемо цього мати, а ми дуже бідна країна, тому ми гроші не рахуємо, то тоді і з точки зору економічної, і з точки зору гуманітарної ми будемо мати багато проблем. Тобто зміни потрібні були, бо швидка медична допомога часто густо своїх функцій не виконувала, особливо у сільській місцевості.
зміни починаються. Мені здається, що не дуже добре, що не у пілотному регіоні, як то зроблено з реформою охорони здоров'я загалом. Мені здається, що краще було б у тих самих пілотних регіонах спробувати, як воно буде працювати, а потім вже розповсюджувати на всю країну. Можливо, є якісь ідеї, які мені не відомі, що ця служба відразу вся реформується. От ви сказали, що найпроблемнішим моментом якраз стане сільська місцевість. Що змінилося? Власне, ми запроваджуємо такі часові рамки, в які мають встигати. Передбачаємо ніби і відповідальність, але з іншого боку нічого не міняється в організаційний момент, тут саме з забезпеченням медицини на селі і допомоги для селян. Що з цим змінюється? Де має яка ланка має спрацювати для того, щоб дійсно потрібна і необхідна і екстрена допомога дійшла вчасно до села? Ні, ідеологічно є зміни. Наприклад, дуже такий яскравий приклад, райони, які оточують міста великі. Київський район на Київщині, Харківський на Харківщині – це райони, які дуже віддалені одні місцеві пункти від інших, бо через все місто треба їхати до іншого пункту цього району. Якщо людина живе десь на кордоні з областю іншою, то швидка медична допомога, яка буде керуватися з єдиного центру, може бути надана з іншої області цієї людині. То але чи буде вона спеціалізованою саме тією, з якою проблемою звернувся пацієнт? Ну, що стосується спеціалізованої, то у нас були проблеми в сільській місцевості із спеціалізованою допомогою і до того. Ми маємо... Взагалі з допомогою були проблеми, навіть не спеціалізовані, швидка могла навіть і не виїжджати, то бензину не вистачає, то замовлення пізно прийняли, то інші проблеми виникали. Тобто... Як на Заході кажуть, ровер – то найкращий автомобіль. Наші фельдшери у місцевості, у сільській, на Заході такі роверами, велосипедами добиралися до хворих. Так і ФАПи не в кожному селі існують? Ну, ФАПи більш того, ФАПи планується позакривати декуди, подекуди, позмінювати. І ще дуже важливо, що ми кажемо, що у нас буде екстрена медична допомога, людину будуть транспортувати до лікарні екстреної медичної допомоги. Але цих лікарень поки що ми не маємо по всій країні. Дуже добре працює лікарня швидкої медичної допомоги на Київщині. І я у місті Київ. Я у своєму приватному житті маю хвору дитину, вона має цукровий діабет багато років. Тобто я цю проблему дуже добре вивчила як пересічна людина. І тоді, коли нас довозять до лікарні швидкої медичної допомоги, то допомога фахова і дуже на хорошому рівні. Якщо ми у перспективі, у майбутньому будемо мати такі лікарні екстреної медичної допомоги по всій території нашої країни, то буде дуже добре. Ще одне питання. Навіть якщо швидка медична допомога здійснюється автомобілем неспеціалізованим, бригада не дуже фахова, але той автомобіль має бути насичений якоюсь експрес-діагностикою. Наприклад, якщо приїздять, як кажуть, цукровий діабет у моєї дитини, якщо приїздять на цукровий діабет, то вони принаймні мають визначити рівень цукру. Інакше, як вони будуть знати, через що людина втратила свідомість? Через високий, через низький? А низький рівень цукру, а допомога зовсім інша. Тобто питань більше, аніж відповідей. Але з першого кроку щось починається, і мені вважається, що дуже важливо дослуховуватися до людей, які пацієнти, які отримують цю допомогу. Ми самі маємо бути більш активними, і якщо ми отримали добру допомогу, ми маємо сказати дякуємо, все відбулося добре. А якщо ми чимось незадоволені, то ми маємо дуже активну позицію займати, ми маємо про це повідомлювати
тих, від кого залежить ця помилка. Пані Валентино, але нововведення торкнуться не лише того часу, за яку має встигнути доїхати швидка, мають ще розподілятися і виклики, з якими будуть звертатися пацієнти. Тобто тепер буде йти поділ на екстрені і неекстрені виклики. За яким принципом, власне, відбуватиметься цей поділ? Хто буде визначати, екстрений це виклик чи неекстрений? Адже неекстрений до години можуть відкладати і там інші моменти можуть бути. Хто і на якому рівні має визначати екстреність тієї чи іншої допомоги? Адже це все... Ну, настільки, скажімо, не можна ж за телефоном визначити стан хворого. В усіх країнах є стандарти медичної допомоги. У цьому випадку стандарти мають бути дуже чіткими. Якщо не буде стандартів, то на інтуїтивному рівні диспетчер не може визначити. Я вважаю, що дуже велика загроза, перш за все, для людей похилого віку, бо в них не буває екстрених станів, вони вже своє віджили, і якщо швидка медична допомога приїде через 10 годин, то можуть бути найзловживання на цьому, можуть переводити в неекстрені виклики і цим списувати смертність або не те, що не встигли доїхати. Може таке статися? Чи є чіткі правила, що можна вважати екстреним? Прописано це десь? Чи це мають визначати на власний розсуд диспетчера? Ні, мають бути стандарти. Однозначно мають бути стандарти, але тут виникає ще одна проблема – відповідальність. У законі... Відповідальність на диспетчера ніби перекладається. Ні, відповідальність не тільки. Дуже цікаво. У законі, наприклад, власник дороги, по якій їде швидка медична допомога, також несе відповідальність. Навіть кримінальну. Комплексна відповідальність буде. Навіть кримінальну. Усі відповідають і ніхто. От. Бо відповідальність, вона у законі є, але не прописана, яким чином та відповідальність буде виконуватися. Якщо я вирила яму посеред дороги, то яким чином мене за це будуть карати? Тобто багато-багато таких нюансів, які тільки коли запрацює ця система, вилезуть на поверхню, і ми будемо з ними стикатися. І дуже важливо, щоб та стара система допомоги за місцем проживання на сьогодні залишалася такою, як є. Щоб я могла, якщо виникне проблема, довести людину до лікарні самотужки. Треба тільки передбачити, що якимось чином людина, яка добралася сама до лікарні, щоб вона була отримала допомогу. Бо навіть зараз, коли працювала стара система, часто густо швидка допомога привозить хворого у тяжкому стані в лікарні, а її в прийомному відділенні кажуть, це не наш хворий, вези десь кудись ще. І оця людина у холодній машині, яка не обогрівається, без усяких обладнань, щоб можна було надати швидку допомогу екстрену, вона прямує до іншої лікарні, потім ще до іншої. Тобто усе це має бути покаране. Якщо людина отримала якісь негаразди через те, що не працює система, не виконуються стандарти, відповідальність має бути передбачена. Так само, як і заохочення. Якщо десь система запрацювала добре, то ці люди мають отримувати якісь нагороди, якісь призи, якісь додаткові кошти за те, що вони працюють так, як треба людині. Власне, стимули мають бути. І якщо ця система, якщо загалом її аналізувати, досить добре. Головне, щоб дійсно такі правила, нові і чіткі правила запрацювали в Україні, а не так, як ми звикли за стереотипом, що в нас йдуть збої. Для того, щоб не було таких збоїв, ми, напевне, побажаємо нашим всім глядачам здоров'я, особливо, і привітаємо їх з Новим роком і з новим здоров'ям. Валентина Очеретенко, голова спілки захисту пацієнтів здоров'я нації, була гостем нашої програми. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським і в новому році, адже ми робимо політику зрозумілою.